Готель «Савой» наразі в полі недосяжності архітектурно-будівельної інспекції. Державна структура тиждень тому перевірила, як ремонтують об'єкт, з'ясувала з порушеннями. Тож зобов'язала Вищий апеляційний адміністративний суд, який замовив роботи, усунути їх. Втім, Вінницька Феміда по-своєму відреагувала на це. Просто заборонила інспекції надалі контролювати хід ремонтних робіт. Про правосуддя по-вінницьки у сюжеті Ростислави Зарубінської. Вінницький апеляційний адміністративний суд проти архітектурно-будівельної інспекції. Вважають, служба неправомірно перевіряла, як ремонтують «Савой». Тому з відповідним клопотанням звернулась до окружного суду, який зрештою підтримав позивача. В інспекції ж здивовані цим. Кажуть, ухвала позбавляє державну службу можливості здійснювати свої повноваження на об'єкті, який є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми не перевіряємо безпосередньо суд. Ми є орган державної влади, ми перевіряємо об'єкт будівництва. В даний момент готель «Савой» – це є об'єкт будівництва. І з моменту надання документів дозвільних він є нам підконтрольним. Ми зобов'язані його перевіряти. Вінницький окружний адміністративний суд своїм рішенням щодо заборони інспекції здійснювати перевірку створив, можна сказати, деякий прецедент. І в наступному будь-який громадянин, будь-який замовник будівництва може також звернутися до відповідного суду, і суд своїм рішенням може зупинити взагалі діяльність інспекції при перевірці будь-яких об'єктів, в нашому випадку Вінницької області. Клопотання до окружного суду апеляційний подав той же день, коли була здійснена позапланова перевірка робіт у «Савої». Контролери тоді виявили порушення, які виклали у приписі. Порушена була технологія виконання робіт, порушена була послідовність виконання робіт. Було зроблено фасадні роботи, зараз робляться покрівельні роботи. На даний момент вони зроблені там на 60% ці покривальні роботи. Були дожді, були осадки, це все, вода текла, все замочувалося, несучі конструкції і так далі, і так далі. Тому все це приводило до руйнації даного об'єкту. Фасад було зроблено, дуже гарний фасад. І зараз це все йде опять знову тріщинами, знову все відпадає. Архітектурна інспекція рішення щодо неправомірності їхніх дій оскаржуватиме, адже в службі вважають його незаконним. Ми вважаємо, що дані дії вони є протиправними, і коли ми отримуємо вже остаточне рішення суду 22 липня 2014 року, ми будемо, звичайно, подавати апеляційну скаргу на дане рішення. Інспектори сподіваються, що Феміда стане на їхній бік. Передбачають, що апеляцію розглядатиме Житомирський адміністративний суд. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий. Телеканал «Віта».